Доброго дня, це Crimea Vox Live, мене звати Муслім Умєров. Тут ми говоримо про Крим, і сьогодні говоритимемо про спортсменів кримчан, про спортсменів кримських татар і про спорт в Криму і на материковій частині України. І з нами сьогодні два наших гостя – це Ірфан Мірзоєв, борець, і Імран Усеїнов, віце-президент Федерації спортивної боротьби Автономної Республіки Крим. Селям алейкум, чох саламс кельгенеринз ічун. Алейкум селям, саламас. Я би хотів почати з останньої твоєї перемоги на чемпіонаті світу Ю-23. Ти здобув там золото. Розкажи, будь ласка, взагалі, як довго ти йшов до цієї саме сутички, де ти дістав золото? Як проходило, скажімо так, тренування, щоб перемогти в цьому чемпіонаті для тебе? В этом чемпионате мы готовились вообще долго, с самого начала года. Я готовился сначала на чемпионат Европы по взрослым. У меня там не получилось, проиграл Фину. Потом с тренером пообщались, поговорили, куда мне лучше ехать. На чемпионат мира по взрослым или на чемпионат мира Ю-23. Обсудили с главным тренером и начали подготовку к чемпионату мира Ю-23. У нас было много сборов. В Хорватии были, в Литве сборы были. Подготовительный сбор у нас был в Хорватии был у нас подготовительный сбор. И в Киеве был, в Кончезаспе. Это уже 2 недели сбора, и мы выезжали. Вот. Подготовку мы проходили хорошо. Уже в конце, когда были в Киеве, мы уже восстановительный такой сбор у нас был, без всяких нагрузок, без лишнего там эмоциональных, чтобы срывов никаких у нас не было. Вот. И подготовка это вообще не постоянно же, надо работать физически, это нужно психологически быть готовым к соревнованиям. Если ты готов физически, а если психологически ты не готов, то вообще тебе нечего делать на ковре. А як взагалі проходить підготовка фізична, психологічна? Що ви робите? Физическое это работаешь правильно, именно борцовские упражнения нужны, не то, что ты там пошел в зал, качаешься как качок и все. Нет, нужно правильные специальные упражнения. А психологическое это настраивать себя нужно, с психологами нужно общаться. Тренера подсказывают, как лучше себя вести. У нас тренера довольно-таки опытные все в сборной. Вот. И у них советы спрашиваешь, как себя настраивать, как... Надо всегда быть ментально готов. Если ментально готовым не будешь, то очень тяжело. Мне было ментально сначала очень сложно. Как мы приехали на чемпионат мира, я на Европе проиграл Фину, первую схватку свою. И на чемпионате мира я приехал, посмотрел сетку, я думаю, и снова с ним. Чуть ментально было сложно. А потом, когда на следующий день уже пообщался с Ленругас, с тренером своим, как что лучше, говорит, он мне объяснил, что нужно реванш брать, что не нужно вообще переживать. Просто отдаться своему делу нужно и насладиться этим всем. Я прислушался, главному тренеру Владимиру Владимировичу Шацкому прислушался, он очень много советовал, как что лучше делать. Вот, и потихоньку начали бороться, и все начало получаться. Я ни о чем не думал, только выиграл суточку, дальше настраивался на другую. И вот так до финала дошел. За 1 и 2 я боролся с венгром. Вот это самая такая у меня была напряженная схватка, потому что я ему 3 раза проигрывал. И постоянно у нас такая равная борьба была. Я только за нее переживал очень сильно. Что будет сложно, потому что венгер уже чемпион Европы по взрослым. Вот я очень сильно настраивался на него. А когда я его выиграл, то в финале я понимал, что нужно обязательно выигрывать, потому что шанс такой нельзя упускать вообще. И хочется поднять флаг нашей страны, чтобы привезти золото в Украину. Очень хотелось этого и получилось. Чохсал. Імран, питання до тебе.
Ірфан сказав про те, що була стратегія, щоб піти не по дорослим, а по Ю-23. Взагалі в федерації є якась певна стратегія, як саме просувати, через які чемпіонати виходити і взагалі який кінцевий результат мати як федерація боротьби? Ну, наша задача в тому, щоб довести, по-перше, довести спортсмена до збірної. Ірфан вже давно в збірної, тому всі рішення щодо його подальших сутичок приймаються безпосередньо в збірній разом з його особистим тренером Ленором Теміровим та головним тренером Володимиром Шаським. Тому ми, як федерація, на це ніяк не впливаємо. Наша задача підтримувати вже на цих етапах спортсменів загалом. І, звісно, вболівати і намагатися зробити все, щоб разом з усіма, разом з збірною, разом з всією борцівською спільнотою, напевно, бо це наш спортсмен везе медаль не в федерацію, не в регіон, а в країну. Тому це, по-перше, інтереси всієї держави, якщо про це казати. Тобто це більш масштабне питання в цьому випадку. Ми вболівали дуже сильно. І, якщо чесно, коли зараз я слухаю, що Ірфан розказує, я просто згадую ці емоції, коли я дивився безпосередньо в прямому ефірі ці всі сутички Ірфана. Чесно сказати, в мене було два варіанти розвитку подій. Перший варіант – це буде в будь-якому разі медаль, а другий варіант буде чемпіонство. І в мене було відверто, нехай Ірфан не ображається, але в мене ставки були 50/50, якщо чесно. Бо я чомусь думав, що чемпіонат світу, де в тебе суцільні реванші, тобто з Фіном він сказав реванш, він йому програвав. З угорцем він його програвав. І фінальна сутичка з грузинами він теж йому програвав. Якщо я не помиляюся, тільки з турком в тебе не була реваншна сутичка, правильно? Турк і серб, да. Перший раз з ними боровся. Він з ними вперше боровся. А всі інші це Ірфан на чемпіонат світу. І коли я вже зрозумів, що Ірфан у фіналі, і в нього буде шанс брати золото, я тому чомусь саме в цей момент я був впевнений, що Ірфан все ж таки візьме золото, тому що Ірфан – це борець, який, коли в нього все йде добре, він вже нікому нічого не віддасть. Це я не знаю, що може. Я був присутній поряд з ним на чемпіонату світу, на його першому чемпіонаті світу, я був присутній поруч з ним, коли він боровся. Я бачив, як він працює з тренерами, я бачив, як тренери до нього ставляться, як його налаштовують на сутичку. І коли Ірфан впевнений, це одразу видно. А коли Ірфан горить, це теж дуже видно. Але тут я був на зв'язку з Ленуром Теміровим. Ленур, я в нього спитав, я пам'ятаю, він переміг Фіна. Це його була перша сутичка. Ще попереду 5 сутичок, да, всього було. Ще попереду 4 сутички. Я в Ленура тоді питаю, він стане чемпіоном світу? І він каже так. Просто коротко, так. І на наступний день Ірфан становиться чемпіоном світу і привозить медаль. Трошки від локального до загального. Скажи, будь ласка, як ти бачиш взагалі стан спорту кримців, кримчан в Україні, давай розділимо це питання, і в Криму, яким він є? Треба враховувати один момент. Ірфан на сьогоднішній день в більшій мірі став чемпіоном, як то кажуть, не благодаря, а вопреки. Тобто Ірфан, не дивлячись... Але не тільки про Ірфана, якщо... Я розумію, так. Я розумію. Це просто яскравий приклад, тому я з нього почав. Ірфан, не дивлячись на війну, це все зробив. Відверто скажу, в нас не було можливості в повній мірі підтримувати спортсменів так, як нам би хотілося. В нас не було можливості закривати абсолютно всі потреби наших спортсменів. Це я кажу відверто, як є. Сьогодні, на жаль, у нас війна, спорт не на часі.
є більш серйозні речі, з якими ми маємо працювати. Але ми, як спортивні функціонери, намагалися зробити максимум. І коли ми робили цей максимум, ми розуміли, що цього дуже мало. Ми після повномасштабного вторгнення втратили дуже багато спортсменів, які представляли до повномасштабного вторгнення Україну, які... Що означає втратили? Тобто перестали з ними працювати. Вони залишилися, на жаль, в Криму і не мають прямого доступу, як це було до повномасштабного вторгнення на материкову частину України. В нас як було? Починаючи з 2020 року, наші спортсмени жили та тренувалися на тимчасово окупованій території, але приїжджали в Україну на змагання і виїжджали з України, представляючи Україну на міжнародні змагання. Після повномасштабного вторгнення ми цю можливість втратили. В нас залишилося декілька спортсменів. Через війну деякі з цих спортсменів теж завершили свою кар'єру, бо фінансові труднощі, вони всі теж ростуть. Якщо їм було по 15-16 років в 2020 році, то це вже досить дорослі хлопці сьогодні, яким теж треба думати про сім'ю, про якесь своє інше майбутнє, окрім спорту. І ці всі причини, вони дуже сильно впливали. Тому на сьогоднішній день сказати, що в нас все добре з кримським спортом – ні. Чи все в нас погано, як показує результат Ірфана? Ні, не все в нас погано. Треба зазначити, що чемпіонська медаль Ірфана – це перша кримсько-татарська медаль золота з часів незалежності з боротьби. І це сталося під час повномасштабного вторгнення. Тому я особисто, якщо ви дозволите, хочу Ірфану подякувати і його тренерам за те, що вони, не дивлячись на все, що в нас було, Ірфан казав про психологічну і ментальну підготовку під час війни, під час обстрілів, під час недосипу, під час того, що ти можеш там боятись чогось. Ця людина все ж таки знайшла в собі сили, щоб вибороти цю медаль. Я особисто вважаю, що греко-римська боротьба – це найважчий, іноді найжорстокіший вид спорту з єдиноборств, який ми сьогодні маємо в світі. І в цьому виді спорту в нас є чемпіонська медаль. Ірфан, скажи, будь ласка, от ти бачиш різні країни за цей час, виїжджаючи, дивився на чемпіонати різні, напевно, бачив, як тренуються, які є умови за кордонами України для спортсменів. В чому кардинальна різниця? Міг би сказати, що є там, чого немає, умовно кажучи, тут для спортсменів? Я думаю, что, в принципе, у всех условия одинаковые. Я со многими ребятами общаюсь с европейских стран. Я думаю, у них ничем прям такие условия не лучше. Просто есть моменты, да, вот как у нас война, нам чуть сложнее к этому готовиться. Там чуть меньше спонсирования, выделяется немного поменьше денег, можно сказать так. Так у нас тренера и федерация спортивная молодцы. У нас столько сборов сделали в этом году. В Хорватии очень много сборов прошло. А в Хорватии сборы, там много стран приезжает. Стран 15 приезжает. И все высокого уровня. Олимпийские чемпионы, чемпионы мира приезжают. И ты получаешь там опыт колоссальный. Вот мы ездили со взрослой командой. И я очень благодарен, что вот получается ездить у нас на такие сборы и получать опыт. Без этих сборов очень сложно было бы. У нас, а так то, что мы дома тренируемся, у нас тренера, многие сейчас профессионалы, знают свое дело, знают свое, как что тренировать нас. Поэтому мы ничем не отличаемся от других. Важно, как ты работаешь. А условия, да, там плюс-минус у всех одинаковые, может, у них немного чуть там лучше. Но, как показал результат, мы и во время войны можем показывать хорошие все результаты. Вот мы сейчас заняли 2 место командное, Иран занял 1. И для нашей страны это очень хороший результат, то, что мы заняли 2 место на чемпионате мира. Там есть и хорошие страны, как Азербайджан, там сейчас Азия очень сильно набирает, узбеки сильно там
набирают. Все страны сейчас набирают, и мы заняли 2-е место командное. Я думаю, это очень хороший результат для нас. А що от ми проговорили про спорт тут, на материковій частині України, трошки торкнулося того, що відбувається за кордоном. А як з Кримом? Яка ситуація? Чи заохочує Росія спортсменів? Напевно, так. Як саме? Можеш розказати про цю ситуацію з Кримом саме? Ну, дивіться, треба сказати про те, що спорт, я це вже казав неодноразово, спорт – це дуже крутий інструмент пропаганди, бо коли ти вирощуєш зірок, олімпійських чемпіонів, ти потім можеш їх використовувати для того, щоб вони транслювали те, що тобі треба, і впливали на маси, на своїх кумирів, наприклад. Це було за радянських часів, це є і в сьогоднішній Росії, і на тимчасово окупованих територіях, в тому числі росіяни вкладають дуже великі кошти і в спорт так само. Він не стоїть там на місці, там він розвивається, має в деякій мірі локальний характер, але все ж таки там є спортивні зали, там є борцівські зали, якщо казати за боротьбу, там є інфраструктура і там є відповідне спонсорство. А пропонують взагалі повертатись, умовно кажучи, кримськотатарським спортсменам в Крим, заохочують якимось чином? Ті, які виїхали сюди? Так. Ні, тому що всі, хто виїхав за межі Крима, вважаються в Криму зрадниками. З боку російської влади зрадники, і вони є імовірність, що вони можуть переслідуватися. Тому особисто я про такі пропозиції не чув. А зараз взагалі, я так розумію, Росія ж не виступає на чемпіонатах взагалі світу. Як? З боротьби Росія виступає на чемпіонатах світу як нейтральна країна. Як нейтральна країна. Взагалі, який там є соціальний ліфт для спортсменів, якщо можна так казати, взагалі. Ти ж можеш тільки... Ти не можеш представляти, умовно, країну. Що далі? Певна стеля існує? Маєте на увазі для кримчан? Так. Дивіться, деякі кримчани представляють Росію на міжнародній арені. Не всі, але ті, хто все ж таки заморочився і зробив всі документальні там, я не знаю, процеси, там зробив прописку не кримську, а там материкової Росії, як вони там кажуть, да? То вони потім представляють інший регіон Росії і виїжджають на чемпіонати світу та Європи, наприклад. Тобто, якщо в тебе є бажання, навіть так, якщо в тебе є досить хороший рівень спортивний, то тобою, скоріш за все, будуть займатися і будуть допомагати в тому, щоб тебе вивести на чемпіонати світу. І це дуже важливо для країни-окупанта. Бо це так само інструмент впливу і в тому числі на тимчасово окуповані території. Але якщо порівнювати, наприклад, хто з цих двох країн, України та Росії, більше кримчан виставив на міжнародній арені, я можу сміливо заявити, що Україна, як мінімум з боротьби, Україна виставила на міжнародні змагання більше борців, ніж Росія. Саме кримчан. Але система заохочувань різна. Так, да, це знову ж таки через труднощі. Не завдяки, а як я до цього казав. Тобто наразі вважаєте, що через повномасштабне вторгнення, через війну взагалі не можна змінити ніякі інструменти по заохоченню сьогодні? Чи є якісь варіанти? Є. На це потрібна політична воля. На це потрібна політична воля, щоб на нас звернули увагу, як мінімум, з Міністерства спорту. Більшу увагу нам приділили, ніж маємо ми зараз. Щоб була якась ініціатива для того, щоб в юридичному плані створити адекватну інфраструктуру для того, щоб кримчани представляли свій регіон, і цей регіон мав хоч якесь базове фінансування для цих спортсменів, для розвитку своєї інфраструктури тимчасово на підконтрольній території України. Для того, щоб це все було, ми вже не один рік зустрічаємося, говоримо, б'ємося з цим, але
відверто кажучи, поки що, можливо, через війну, ми не в пріоритеті. Тому ситуація поки що така. Про пріоритети. Ми коли бачились зранку, коли ти приїхав після чемпіонату, ти сказав, що наступна твоя ціль – це Олімпіада. Розкажи, будь ласка, що будеш робити, як будеш готуватись, чому таку поставив собі амбітну мету? От про Олимпиаду расскажи. Потому что Олимпиада — это лучшее, что может быть вообще в спорте. Поэтому чемпионаты мира — это все классно. Это, знаете, чемпионаты мира и чемпионат Европы — это как шаги к чему-то другому, вот к Олимпиаде, к шаги это. Это маленькие шаги к Олимпиаде. Это, может, какое-то там спонсирование минимальное, может быть. Но настраиваться нужно всегда на Олимпиаду. Ты можешь стать 4-кратным чемпионом мира, но олимпийским чемпионом, если ты становишься, это ты выиграл все, что можно сказать. А у нас есть такие вот ребята, которые 4 раза чемпионат мира выигрывают, а олимпийским чемпионом не могут стать. Даже медаль на Олимпиаде не могут взять. Поэтому Олимпиада — это лучшее, что может быть вот у нас в спорте. Я думаю, во всех видах спорта Олимпиада лучшее, что может быть. А що є далі після цього? Чи це постійне поїздки на Олімпіади? Це той рівень, який ти досягаєш, а потім після цього що саме? Именно в борьбе у нас самая высокая ступень — это Олимпиада. Не как в боксе, там Олимпиаду выигрываешь, у них там еще есть профессионалы. У нас такого нету. Можно на каких-то лигах бороться. Есть в Германии лиги. Ты можешь хороший результат показывать, ездить в Германию, там Бундеслиги, как, знаете, как шоу устраивают и хорошо спортсменов поддерживают. Ты можешь туда ездить и зарабатывать, а можешь со спорта куда-то дальше продвигаться. Спорт очень помогает тебе, знакомства, и совсем тебе помогает спорт. Ты можешь любую сферу деятельности можешь определиться благодаря спорту. Я дивився одне з твоїх інтерв'ю, ви там розмовляли з іншими борцями, і коли тобі поставили питання про те, а чи уявляєш ти себе поза спортом, щось, може, думаєш, окрім того, щоб паралельно робити, ти сказав, що я зараз нічого не бачу, тільки є спорт і все. Чому така впевненість? Як ця історія з'явилася? І як, попри все, немає сумніву в тому, що можна чимось іншим займатися? Тебе була можливість виїхати, напевно, залишається, да? Але чому така впевненість залишається? Потому что есть цель у меня в спорте. Да, были всякие поражения, когда думал, почему не получается, может, оставить этот спорт. Но, понимаешь, ради чего ты столько пота, труда вкладываешь в себя, столько сборов, столько всего, потом думаешь оставить спорт, а ради чего ты шел к этому, для чего ты это делал. Обидно оставить, вот так взять спорт, уйти. И мы, как спортсмены, чтобы в чем-то себя другом развивать, это сложно. Если ты хочешь профессионально добиться чего-то, вот Олимпиады, нужно настраивать себя только на одно и думать только об одном. А еще где-то развивать себя в каких-то там, не знаю, что может быть, сферах, это уже тяжело будет. Я таких не знаю борцов, которые помимо борьбы, которые вот сейчас олимпийские чемпионы, я не знаю, кто себя в чем-то другом развивал. Да, там развивать себя, с книжки там читать, языки учить, да. А именно в какую-то деятельность другой заниматься и еще совмещать с борьбой, это очень сложно, очень. У тебя времени не хватает, у тебя 3 тренировки в день на сборах, и чему-то уделять время ты физически не получается у тебя. Когда ты дома, ты там 1-2 тренировки можешь делать, ты можешь чего-то учиться, что тебе будет полезно для дальнейшего твоего развития. Английский учить, чтобы помогал он вообще тебе, в общем. А так сложно где-то себя в другом развивать. Поэтому я настраиваю сейчас только на спорт, а там уже как будет, не знаю. Я думаю, что все получится у меня. А на що налаштовується федерація? Які плани? Ми хочемо олімпійського чемпіона ще одного. Це перше. Ми хочемо, щоб наш народ все ж таки побачив цю олімпійську медаль.
Ми хочемо, щоб таких, як Ірфан, було якомога більше. Ми хочемо знайти сьогодні, чим ми займаємося. Ми шукаємо шлях, як зробити так, щоб таких хлопців, як Ірфан, було набагато більше. Саме з Криму. Бо ми віримо, що той шлях, який сьогодні пройшов Ірфан, він є принципово правильним, він є справедливим, і він може призвести до успіху. Тому цим ми будемо займатися, і цього ми хочемо. Але для того, щоб таких спортсменів було більше, потрібно що саме робити? Витягувати з Криму чи вирощувати? В тому числі. Шляхи можуть бути різні, і способи теж можуть бути різні. Сьогодні ми в такому, сьогодні в нас такий час, коли все дуже різко змінюється. Ти сьогодні плануєш одну роботу, один алгоритм дій, навіть зі спортсменом працюючи, або з іншими функціонерами, як в нас в федерації. Завтра, як мінімум, змінюється закон, як це було нещодавно. В нас змінився закон про те, що можна виїжджати до 22 років. Ми втратили деяких спортсменів, точніше перестали з ними працювати, бо вони виїхали. Це не критика, це просто як факт. І коли ти знаходишся в цих умовах, дуже важко щось зробити, якийсь точний алгоритм дій. Ми вимушені на ходу змінювати свої плани. Шукати нові ключі, шукати нові шляхи, і шукати нові інструменти для того, щоб домогтися того, чого ми хочемо, як функціонери. І наостанок запитаю від чемпіона пораду, як саме ти налаштовуєшся на перемогу, там за декілька днів або за тиждень? Є якийсь в тебе ритуал? Поділись з нами, що ти робиш для того, щоб налаштуватись на перемогу? Как сейчас на чемпионат мира я настраивался, это за 2-3 дня я старался поменьше в телефоне сидеть, потому что всякие рилсы, это все, так влияет на голову, так загружает голову. И старался не думать за борьбу, как будет, что будет у меня. Я в первый день боролся, и мне было легче, я думал, что будет тяжело. И был сам в себе, там с друзьями гулял, но вечерами выходил на прогулку. И когда на прогулку выходил, думал, настраивал себя, что нужно стать чемпионом, я стану чемпионом. Позитивно старался себя настраивать. Так было. А когда уже день борьбы, там уже полагаешься на свои способности, на чем ты работал дома. Знаете, ковер это может быть тоже как фортуна. У нас по правилам 1-1, и ты можешь проиграть, как тебе повезет. И надо себя настраивать всегда на позитив, на победу, что самому себе говорить, что ты чемпион, что ты станешь чемпионом. А эти всякие, знаете, сомнения очень сильно сбивают. На этом чемпионате мира я очень сильно себя настраивал психологически. Твердил себе, что я выиграю, и получилось. І кому ти присвятив свою перемогу? Перемогу? Не знаю, к родителям, наверное, своим. Все, что получается у меня, все благодаря им. То, что меня в спорт отдали. Им посвящаю свою победу. Благодарен им за все, что воспитывали, поддерживают меня всегда. Мы всегда с ними на связи. Им посвящу свою победу. Чохсаунус, дуже дякую вам за такі слова. Це була програма Crimea Vox Live. Залишайтеся з нами на всіх наших соцмережах.